Шановні друзі, на площі стоять автобуси від наших порідних міст – Регенсбурга і Стамбула. Але ми не маємо можливості поставити їх на маршрути. Я був у відрядженні, був у Києві, був в Міністерстві інфраструктури, де це було півроку тому. І кажу, треба це вирішувати. До речі, скажу, що таких автобусів по Україні більше 300 автобусів. Треба тільки зібратись Верховною Радою і зробити ці зміни в закон. Я хочу, вношу свою пропозицію сьогодні заставити листа до Верховної Ради, і хай вирішиться це питання з гуманітарними цією допомогою, і щоб ці автобуси були на лініях, щоб вони возили осіб з інвалідністю, постраждалих на реабілітацію і працювали на нужди міста. Ну, я от такий лист дуже хочу сьогодні. Моя ініціатива така. Підтримую звернення до Верховної Ради відносно, щоб вони зробили можливим, щоб люди з обмеженими можливостями могли користуватися тими автобусами, які подарували нам міста-побратими.